Перед виборами 2010 року, як вам відомо, я опублікував, він, до речі, офіційно був надрукований цей лист, відкритий лист міському голові, де я чітко аргументував, і то це не заперечу по сьогоднішній день, чому міський голова Віктора Анатолійовича Мошкевичус не може бути мером. Зокрема, там і наводились характерологічні риси, і таке інше, схильність до піару, егоцентризм і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому два з гаком з половиною роки ми заставляємо міського голову мучитись на цій важкій для нього і посаді нести ту шапку Мономаха, яку він не може, в принципі, нести? Дайте мені відповідь на це питання, чітке, прозоре і доступне. Дякую. Я знаю, Володимир Васильович, я не можу голову міському голові і збагнути всіх його широти думок і польоту творчої думки. Давайте ми це питання переадресуємо Віктору Вінцевичу, тому що це його особиста справа, це його життєвий вибір. І він навпаки говорить про те, що саме він і саме за якому місто наше розвивається. Я маю іншу думку, я їй щойно доповів. Давайте запитаємося про Володимира Васильовича, це Віктора Вінцевича. Добре? Перепрошую, що маленьке питання. Прошу, пане Сергій. Дякую. Сергій Бурдов, працівник Роман Михайлович. Як мені буду давати оцінку вашій доповіді, сказати, що ви є цитати, але я не дозволю собі не погодитись, хочу спитати вас. По владі за зети, так? Якщо ми візьмемо показників понятійшого стану, то в нас не є найгірша ситуація. Я все-таки, питання моє буде таким чином. Чи не рахуєте ви, що по платі за землю частину відповідальності на себе повинна взяти Рада? І скажу чому. Тому що декілька сесій тому ми відмовили в великій частині продовження оренди земельної ділянки, тому що там не нова форма, а продовження оренди. І в мене офіційна відповідь, підписана міським головою, підписана земельним відділом. І там написано, що під час засідання сесії Рада відмовила в продовженні оренди, вдумайтесь, 900 тисяч гривень. 900 тисяч гривень. Тобто, якби зрозуміло, що там є питання свої з оформою, з своїми кадастровими номерами і так далі, те, що ви знаєте, є, це від нас не залежить. Але то, що Рада не прийняла ці рішення, то я рахую, що ті депутати, які не голосували за продовження оренди землі, повинні взяти на себе частину відповідальності про ці кошти. Дякую. Я думаю, що ми маємо розробити тільки комплексно і, знову ж таки, проаналізувати всі ділянки, які пустують, це перше. Всі ділянки, які відведені через суд без рішення сесії, і ті ділянки, зокрема, на які речі, які йдуть на сесію і пишуть, хто оренда закінчився в 8-му році, 9-му році, і які чомусь 2 або 3 роки на сесію не вносилися. І такий перелік є значно більше, ніж той, що ви назвали.